Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bob's Garden. Сьогодні з вами Юля та Оля. Добрий день! Ми, друзі, вирішили попрацювати сьогодні на діляночці саме за парканом, тому що за час нашої відсутності тут дуже багато бур'янів повиростало. Я це не встигла зняти, тому що мама, як тільки в нас сонечко вийшло, зразу вийшла полоти сюди. У нас тут, нагадаю, зростають в основному піони, такі самі акцентні рослини, та трави, міскантуси, осоки. Ми цю діляночку оформлювали, починаючи з осені минулого року, перероблювали, щось забирали, щось досаджували. І ось вона зараз має такий вигляд, який нас влаштовує майже на 100%. Тому поки що ми просто доглядаємо за нею і чекаємо, поки рослинки наростуть. І хочемо побачити, як це все буде виглядати. Ось тут у нас ще трошечки голенько. Нагадаю, що ми пересаджували і топіон на цю частину ділянки, жовтенький. І мама його, коли обрізала, побачила, що там вже лізуть бруньки, тому він прижився. Ми його пересаджували десь влітку, не дуже в спеку, але все одно. Сподіваємось, що гарно наросте тут. Підсадимо згодом якусь живучку ще, щоб заплітала підніжжя, щоб красиво було. А ось тут у нас будуть іриси, що залишаються високорослі. Поки що два сорти чи три мама тут посадила. І плануємо ще один розсадити ось тут. Але це вже буде в наступному році. Далі у нас посаджений міскантус Morning Light, мамин улюбленець, який ніяк не може випустити свою першу мітьолочку. Ось, бачите, вона. Він її випустив вже досить давно, але ніяк вона не розпуститься. Не знаю, можливо, йому тут заважала ожина, яка ось тут зростає рання. Але зараз почистили, то може розпуститься, сподіваюся. Ось, також розсаджували живучки наші красуні. Атропурпуреа сорт. Ось так виглядає зараз восени. Подивіться, який красивий в нього відтінок, насичений, став на холод. Просто бомбезний. І Бургунді Глоу. Дуже відомий сорт, за яким всі женуться. Через його таку пістряву, красиву структуру листа. Дуже такий він помітний у садку. На зиму стане ще більш насичено фіолетовим таким кислотним, я б навіть сказала. Майже втратить зелені такі відтінки сіроваті. Ось, тому він всім і подобається. А далі у нас тут посаджений, ми, здається, не показувала вам, пересадили сюди півончик, який у нас планувався на посадку на це місце. Білий, здається, це такий один із наших улюблених, білий з червоною серединкою або рожевий з жовтим. Тому що ось там ще один зростає, я не впевнена, де з них який. Тут у нас, нагадаю, зростала до цього кущова айва. Японська, здається, вона, не знаю, вона трохи агресивна рослина. І тільки що мама її викопала невеличкий кущик, тут виріс. Ми її гарно в минулому році порубали коріння, також засипали спеціальною, нам порадили селітрою масово так засипати і накрити пакетом поліетиленовим. Ось для того, щоб воно за рік перегнило. Ну, корінь не згнив повністю, відразу кажу, але дуже струхлявів, засох, тому ми нещодавно дістали той пакет і вирішили посадити все ж таки піон на це місце, щоб в наступному році вже картина була тут довершена. Сподіваюсь, що не вилізе більше айва, хоча, напевне, будемо ще її трішки позбуватися час від часу. Далі у нас на цій діляночці були також влітку зміни. Ми досаджували ехінацеї. Ось одна з них красуня. Показувала вам, які сорти садили сюди. Хто не бачив, я залишу посилання на відео. Ми замінили флокси, які тут зростали на ехінацеї, тому що флокси, на мою думку, дуже смітили. Тут були не дуже зручними рослинами і не досить для мене красивими. А ехінацеї – це щось новеньке для нас. І хоче мама дуже назбирати таку колекцію, виростити красиві сорти, спробувати, тому будемо пробувати. Посадили
всього тут три різних вида, 5 кущів. Ось. Далі тут у нас ще є міскантуси. Я знайомила вас з ними, показувала в минулих відео. Ось цей міскантус називається Strictus dwarf. Він досить красивий по своїй структурі листя, але в нас в цьому році він розвалився. Листя в нього смугасте, як у зебрини, більш тонке. Ось, низькорослий досить сорт. І він у нас прям дуже розвалився, через що мама його зараз підв'язала, коли прибирала на цій ділянці. Чогось мені ця ситуація трошки мене засмучує, тому що я все ж таки думала, що він буде себе тримати. Але я сподіваюся, що це зв'язано з тим, що він у нас молодий, посаджений був в минулому році пізно восени. І сподіваюся, що наступного року кущ вже буде досить такий стійкий і гарний. Я не проти фонтаноподібних кущів, але головне, щоб вони були дійсно красиві, тобто тримали себе ось так, як, наприклад, осока Milk Chocolate, вона також не струнка, а така розлога більше. Але ж подивіться, як шикарно вона виглядає, особливо в проміннях сонячних. Я трошки переживала, що вона буде занадто сухою виглядати, щоб не зрозуміло буде, що це декоративна трава, але я в неї закохана і вважаю, що це один із найдекоративніших злаків на сьогоднішній день взагалі серед усіх абсолютно трав. Просто красуня. Тому даємо другий шанс, звичайно, Strictus dwarf. Подивимося, як він себе покаже в наступному році. В нього дуже гарненькі, привабливі такі пурпурні, рожеві, червонуваті колосочки відкриваються. Дуже гарно вони виглядають з живучку, яку підсаджували також внизу. Тут це Атропурпурега, наш сорт старий, тому гарно це все гармоніює. А з іншої сторони, нагадаю, ми підсаджували живучку новинку для нас, про яку я дуже хотіла. Це Black Scallop. Наразі вона дуже схожа на Атропурпурега, але будемо стежити за нею, приглядатися. Я думаю, що навесні все ж таки різницю буде більш помітно. Ну, сподіваюсь на це. Також у нас тут трішки вилазять з-за паркану дзвіночки. Такі біленькі, гарненькі. Але мама їх не дуже прибирає, тому що вони не заважають нікому. Вони гарним таким являються килимком, який захищає в тому числі від бур'янів. І додає такої зеленої маси на задньому фоні. Коли мама прибирала зараз, вона додатково підживлювала усі наші піончики, ехінацеї добривом. А саме вона використовувала нітромофоску, тому що іншого добрива наразі шкодуємо для цієї ділянки. У нас є добриво осіннє. Воно відрізняється від нітромофоски тим, що не містить у своєму складі азота. А нітромофоска, вона містить усе в рівних пропорціях. Ось, тому вона не зовсім осіннім добривом є, вона більш така універсальна. І коли є вона в наявності, то мама її все ж таки пробує додавати для того, щоб рослинам все ж якесь живлення дати. Сподіваюсь, що піони від того лише виграють і будуть красивезні у нас в наступному році. Так само, як і ехінацеї. Де-не-де тут потребує ще розсадження наша армерія, тому що ми з цієї частини, з цього бордюрчика, іноді продаємо рослинки, коли люди хочуть купити. Тому є прогалини, які ми також плануємо сьогодні заповнити, розсадити такі великі пишні кущі десь в ці пусті місця, для того, щоб бордюрчик зімкнувся, став таким більш тугеньким. Ось мені подобається така картина, коли він майже-майже весь зімкнутий. Армерія зростає такими кружочками, полусферами, напівсферами. І це дуже цікаво виглядає, тому що вона вічно зелена, вона дуже красива. Вона взимку залишається такою ж гарною майже повний сезон, ну коли не під снігом, звичайно. І ось, до речі, дивіться, як відрізняється. В нас є кущик білої армерії. Наскільки в нього інакша структура куща трави.
Ось в неї листочки більші, такі довші по розміру. І навіть трішки, мені здається, кольором відрізняється від звичайної такої більш розповсюдженої рожевої армерії. Ось за ними у нас посаджена живучка звичайна. Також ми не знаємо точного сорту, ми її вважаємо зеленою, звичайною, але вона дуже, на мою думку, красива і достойна уваги. Тут по двом сторонам розсаджені осоки Bronze Perfection. Також розповідала про наші осоки в одному з минулих відео. Це красива осока, я до неї ніяких претензій не маю. Досить така цікава структура куща, досить цікавий колір, тому що він такий аж блискучий, бронзовий дійсно. І трішки в світлий тон віддає, такий бежевий. На відміну від Milk Chocolate, вона все ж іншого відтінку. Але Milk Chocolate залишається моїм фаворитом на сьогоднішній день серед осок. Ось. І тут розсадили, мама розсадила живучку Metallica Crispa, яку я купувала в минулому році, два горщика, таких невеличких, таких шматочка два. І вона за цей сезон наросла дуже непогано. Ось цей шматочок залишився нерозсаджений, а ось там ще стільки кущиків мама розсадила окремо. Для того, щоб заплітали вони більш інтенсивно нам простір. Тому дуже рада, що ця живучка прижилася і гарно наростає. Будемо її розмножувати і надалі. І дійшла я до другого міскантуса, який тут зростає. Це міскантус Little Zebra. Ми його саджали навесні. І на відміну від Strictus Dwarfa, він досить непогано тримає кущ. Ось, мама лише зараз підв'язала верхушечку, ось тут це пагони мітьолочки ці зламали наші коти. Ну, вони так прям на підлогу лягли, на ґрунт, тому мама їх підв'язала. А сам кущ, ось по формі, досить непоганий, досить симетричний. Тому мені поки що цей міскантус більше до вподоби, ніж Strictus Dwarf. Але це так, перший рік не показний. Будемо бачити, що будемо мати далі. Він має мітьолочки також рожевого кольору, але я б сказала, що вони все ж таки світліші. І вилазять світліші, і відкриваються потім, стають світліші, ніж в Strictus Dwarf. Ну, це таке спостереження, не знаю, чи це в нас так, чи в принципі воно так і є. І на сьогоднішній день залишилась робота на цій ділянці. Нарешті ми дійшли до неї з мамою. Ось наша зебрина красивезна тут, нагадаю вам, як виглядає. Досі кущ тримається стійко. Досі його квітування неймовірно красиво виглядає, особливо в день на сонці, коли виблискують ці красивезні мітли. От, нарешті прийшли сюди попрацювати над цією ділянкою. Ми довго відкладували цей момент, але вже нема куди, тим паче, що і погода гарна, і час наразі є. Треба розсаджувати живучку, будемо повністю прибирати ось тут її, там у нас каміння підложено, там вона полізла на те каміння і виглядає майже завжди не досить красиво. Ось бачите, такі висушені посохші стебла, тому що їй тут мало і сонця, і живлення, і місця, там в основному не ґрунт, а такий насип з каміння, тому треба тут почистити гарненько. Хочемо поправити там камінці, якось розташувати так, щоб це виглядало більш-менш нормально. Повністю будемо забирати ось цю рослину. Я вічно путаю ці назви, арабіси і беріси. Можливо, зараз мама згадає, як воно називається. Пам'ятаю, що воно жовтим квітне, підпишу вам назву. Рослина досить непогана, красива, ґрунтопокривна, дуже гарний такий сизий колір має листя. Тримається воно круглий рік таким симпатичним, квітує неймовірно пишно жовтими квітами. Якщо знайду якісь відео, повставляю вам ці моменти, щоб ви подивилися на те, як це виглядає. Але тут воно нам здається лишнім, тому що все ж таки якусь структуру вже нашої ділянки ми тут визначили.
Ось конкретні рослини посаджені, і хочеться, щоб тут підтримувалась та сама структура. Тому будемо прибирати цю рослину і розсаджувати живучку Бургунді Глоу саме на цій ось діляночці. Там залишиться у нас шматочок Атропурпурея, а тут біля зебрини буде Бургунді Глоу зростати. Хризантему нашу красуню, ось таку, будемо прибирати. Все ж таки їй тут зле, тому що занадто великий міскантус, коли півон зростає, він також занадто великий. І ця хризантема просто не бачить ні світла, ні живлення і зростає такою, ну, бідненькою. Вона взагалі добре, що розквітла в цьому році. Тому приступаємо до роботи, покажу вам, до чого прийдемо. Ну що ж, у нас настав новий день. Вчора мама закінчила працю над цією саме діляночкою. Тут все нелегко, звичайно, було. Треба було гарно вичистити живучку. І розсадила мама ось такими струмочками двома. Один із Бургунді Глоу тут буде зростати. Хризантему вже прибрали, на дачу повеземо. А другий залишили із Атропурпурея. Мамі найбільше саме цей сорт подобається. Але вчора ввечері ви нам, до речі, порадили під одним з минулих відео щодо покупки Еріки, де її можна замовити. А саме порадили ви нам сайт Бережніків. І ми подивилися, що дійсно гарний вибір там. Замовляли там посилочку до того лише раз. Тому вирішили ризикнути і замовити саме у них Еріку. Ось. До чого це я вела? До того, що крім Еріки, там гарний вибір живучок. І ми собі також вирішили ще два види прикупити. Покажу вам у розпаковці, звичайно, які, коли вже отримаємо посилку. От. А зараз залишилось по цій діляночці ще пересадка півона, яка була запланована вже досить давно. Ось мама вже прийнялась за викопку. Це у нас півон рожевий. Саме-саме такий звичайний, саме розповсюджений на всіх просторах України бабусин рожевий півон. Він досить непоганий, досить ароматний, але тут саме в композиції він трішки виглядає, можна сказати, недостойно через те, що набагато швидше, ніж усі інші півони, починає обсипати квіти. І розвалюється кущ, досить такі нестійкі пагони, не дуже гарно тримаються. Тому прийняли рішення його викопати, а посадити на його місце півон, який нам повинна дати подружка наша, сусідка. Дуже симпатичний, якщо знайду фото, то вставлю, який саме тут буде зростати. То займаємось зараз цією роботою, армерію досади мама також. Ці прогалини заповнить, як я вже казала. І на цьому, мабуть, тут робота буде завершена. Ну ось завершальні кроки. Садимо новенький півончик. Кущик взяли невеличкий. Нам тут зразу не треба дуже широких кущів. Потрібно наші шестарі буде підкопати для того, щоб були вони більш компактні. Я думаю, так обновляти дуже добре, щоб кущ гарно тримався і був не розвалений. Фото я вам додавала, як виглядає квітка цього півончика. Тому дуже чекаємо вже наступного року, щоб подивитися на цю красу, як це все забуяє. Сподіваюсь, що поправили по максимуму тут все, що нас не влаштовувало. І мама трішки ще розсадила живучку звичайну. Ось подивіться, яка красива вона. Все одно, незважаючи на те, що вона просто такого зеленого, можна сказати, кольору, але наскільки гарна з неї виходить така бордюр чи ґрунтопокривна рослина, яка гарно закриває площадки. Листочки у неї завжди присутні, ось такі темненькі. От. Розсадили її на кінці нашої діляночки, саме для того, щоб вона там гарно вкрила простір і не росли бур'яни. Ось тут біля півона і товидного. Будемо тут вирощувати прям килим такий густий. Десь іноді будемо підрізати, підкопувати. І
І я думаю, що це буде класно виглядати, коли всі живучки утворять ось такі красиві килими на цій ділянці. На сьогодні я задоволена нашою роботою проробленою. Будемо досаджувати півончик, закопувати і вже, мабуть, потихеньку рухатися до інших ділянок наших. Але це вже покажу вам у наступних відео. Треба ще буде обов'язково привезти каміння сюди докласти, ось тут, тому що тут у нас лише два великих камінчика. Хочемо прям такий бордюрчик зробити ось тут, для того, щоб це виглядало гарненько, схоже було на ту сторону, де в нас вимощений бордюр. Ось, і подивіться, який півон цей, що ми викопали, наскільки він масивний. Це вже масу коріння мама порубала, коли копала, потім докопувала окремо. Ну, дуже великий кущ старий. Все, друзі, прощаюся з вами. Пишіть, як вам наші оновлення на цій ділянці. Чи подобається вам ідея ось така з живучками? Чи подобаються вам злакові на таких ось прибудинкових ділянках? Дуже цікаво буде почитати вашу думку. Дякую за увагу. Бережіть себе і усім тихого неба. До нових зустрічей!